По данным компании TNS Украина, это чрезвычайно звучайно повідомлення привернуло найбільшу увагу інтернет-пользователей. До зникнення львів'янина Тараса Познякова, який вирушив до Києва, підібравши пасажирів на онлайн-сервісі «Блаблакар», можуть бути причетні росіяни. Про це повідомили ряд ЗМІ. На записі з камер відеоспостереження із заправки поблизу столиці в аудіо Тараса сидить нібито Луан Кінгісеп, якого товариші називають просто Лука. Чоловік нібито родом із Росії. Відомий він тим, що кілька років тому вступив у лави правого сектора. На початку Революції Гідності приїхав в Україну. Пізніше брав участь у бойових діях під Донецьком і навіть просив в української влади надати йому громадянство. Але не склалося. Його напарник з позивним «Дід», який нібито теж брав участь у викраденні Тараса Познякова, також росіянин. В поліції цю інформацію перевіряють і поки не підтверджують. Хоча запевняють, що у них є кілька підозрюваних і їх наразі розшукують. Також правоохоронці закінчили експертизу автомобіля Познякова. Машину раніше знайшли в одному із гаражних кооперативів в Києво-Святошинському районі. Але результатів правоохоронці теж не хочуть розповідати. Експертиза є, але їх наслідки не розголошуємо. Результат. Да, ми шукаємо. Є ряд підозрюваних осіб, ми їх шукаємо. Як відомо, Тарас Позняков 4 квітня вирушив до Києва, але до місця призначення так і не дістався. На пошуки львів'янина приїхали на Київщину його родичі та друзі. Також активно із слідством працюють представники сервісу «Блаблакар». Батьки Тараса раніше заявили, що готові заплатити будь-який викуп, але поки ніхто жодних вимог не висував. Пошуки тривають.